школа, там локація Магадаскар не відкрита, проходить события на Кенаї, на легендарка. Вот так вот. Ну, сейчас будем пробовать вытягти более-менее крупных легендарок. Забрать также последнюю коробку. Ну и почнем, наверное, это. Сейчас сразу за вызов награду заберу. Так, что у нас там? Попробуем сразу через рыбацкую битву. Так. Есть вызов. Ну, по наградах ничего особенного в вызовах немає. Даже удочки слабенькие дают. Так что особо перепрягаться, смысла, думаю, немає ніякого. Так, бажано б золоту форельку потянути на 13 звезд. Ну, хто знає сейчас. Сейчас узнаем. Также Мікужу більше 5300 бажано впіймати. Ну, тоже воно. Может быть, может не быть. В общем, хто його знає. Сейчас посливаю чуточку усилений. Ну да, хто би думав, да? Два раунда. Один раунд на... Один раунд на одну легендарку, другий на другу. Так, Серега, щось там уже... Щось йому не нравиться. Ну то я його понімаю, в принципі. Так, 4, 500, це маленька буде. Так, це маленька, троечка. Такі свої показателі, я б сказав би. Взагалі скромненькі. Не знаю, це теж маленька. 5200. Так, 5400, ну це щось більш-менш, ну теж маленько, мені треба більше 5500. Та ж хай поки що буде така. Так, Серега, сорі, пробач, ну в тебе 3300, ну як би це взагалі дуже мало, так що. Хоча б п'ятерочку потягнув би, було б, я думаю, більш-менш. Так, єсть, ну і приходить обсидіанова награда. Дві легендарки. Легендарка на выбор, большая пачка и пачка фортуны. Также с легендаркой, ну так, подсыпают, я вам скажу, неплохо. Конечно же, добираю Мікужу, то что хочу ее качнуть на 5 уровень. Кстати, много еще мне не хватает, так что... Не очень всегда так продвигается. Есть, забрала. Аж три штуки. Так, Середземное море. Ух ты, ё-моё. У меня прокачан леги. Ну, это не есть. Хорошо. Тройка. Ну, пропускаем тут. Что там? Підсипе, подивимся. Так, 200, 200, 200, 200. 100, 200 он. 20 тысяч на валька бахнули там. Тысячу штук, аж капец. Нормально так підсипали приманок. Ну і тут чисто пропускаємо. А, єсть, понятно. В общем, за рейтинг боротися смисла ніякого немає, так як у мене немає однієї легендарки. Тобто, в кого є ця легендарка, той, в принципі, рулить. Отак от буде. Жалко, що в мене леги немає. Це, звісно, не радує аж ніяк. А за рейтинг можна вже забути. От так от. І головне, що немає де взяти. Ну нічого, все одно зараз потягну максималочку. Я думаю, в топ-50 якийсь там повинен точно попасти. Так, 5200 витягну. Бажано 5300 впіймати. Я думаю, мені цього показателя должно б хватить би взагалі.
Так, 3, це мало дуже. Ну, 5300 попробую сейчас. Да, бажано побольше, чем 5300 именно. И то, если будет оно. Ну, блин, 5300 есть. Ну, а золотая форелька надо 5500. Опа, есть 5500. Як под заказ. Не помню, який у мене сонар там, так що. То я знаю. Так, ні, 12-ка, не 13-ка. Ну, 5500, блін, заказував 5500, получає 5500, клас. Ладно, я поняв, заказуємо значить побольше. Ну, я ж кажу, ці показателі, вони вже безсмислені, так як немає одні легендарки, і за того... в рейтинг я за топ-1 не поборюся аж ніяк, хоч і можу, в принципі. Позволяють приманки, позволяє, в принципі, все. Ну а із-за легендарки однієї, ну, ніяк не вийде. Так, єсть. Що там у нас? Рибацька движиться. 145. У мене тут, кстати, ще дуже багато прохождень, іменно йде це. Ай, по поєдинках. Отак от. Ладно, давайте я зараз просто рибацьку битву, просто рекорди і на цьому закінчу. Тому що, я ж кажу, там поєдинки довго проходять, в мене ще заживання їх проходить. Щось немає. Так, зараз ще 5200 забираємо. Позакидає на легендарку, в другий проскочить якийсь рекордик покруче, чим 5200. Так, 4-4, теж маленькі. Де ж мій рекорд на мікужу оцю? 5400. Ну, удочка на неї послабіє, чим на золоту форель. Удочки віддільні, так що... ще не дуже кручена удочка така. Ну, а на золоту форельку, звісно, удочка топчик. Взагалі шикарна. Так, 5300. Ну, 5300 теж. Не 13-ка, ні. Хоча 13-ка, в принципі, должна б сама вискакувати. Не хоче вискакувати. А, удачу відключив, йо-моє. Давайте ще зуд... Ух ти, йолки, 5540. Не знаю, як сработає сонар. Походу, не 100% у мене. Красавець, прилетіло таке. Ну, кстати, я вам скажу, не так дуже і прийшлось покидати на неї, щоб впіймати. А 13. Так, есть. Выбираем. Хорошо. Хорошо. Дивимся по рыбацкой битве, что там. Так, так, так. Рыбацкая битва. Сколько раз еще? О, еще один раз. Давайте еще разок дерну. Ну да, конечно. Печальная картина на самом деле. Жалко, что у меня нема одной легендарочки. Бачу, що я навіть не попадаю в топ-20 більшість всього. Ну, ребят, ну що зробиш? В принципі, нічого не поділаєш в цій ситуації. Без однієї легендарочки я ніхто. Ну, то нічого. Значить, сильно тратитися більше не буду. Поекономлю усилення на якесь, може, колись буде проходити іще событие. Так що зараз останній раз доігрую і по красоті. Єсть! Ох, красоточка вилетіла на 5470 аж. Вообще шикардос. Придачу ще рекордна рибка, отак от, класно.
самі рекордики, то есть я довольний, все отлічненько. Що, золоту форелечку на 13 потягнув уже, що мікушку дергонув на 5470, теж там під 13, не так уже далеко осталось. Буквально уже вообще чепуха очков там. И сейчас еще и дерну и золотую форельку более-менее. Так, троечка, троечка, троечка. 5300, иди сюда. Есть. Ну та, не 13, ну та, извиняйте, що ж, ну, за кожен бой 13 тягти легендарку, це вже буде жирно дуже. Кому, кстати, впала удочка топова із события на Новий год, то я поздравляю, в принципі, там усі перки по максимум йдуть. Кстати, сонар 95%, да? 5% не хватает. Так, забираем. Так, ну все, в принципе, все. Вернув я аккаунт назад у клан Нави, то что у клановых войнах часто требования есть. Для клановых войн 13 звездные рыбы тянуть. Ну, на цьому аккаунті я, в принципі, можу всі види риб потягнути на 13. Не знаю, з яким усиленням, але, по крайній мірі, легендарка йде хорошо на 13, отак от. Ну, і удочка моя тут, кстати, впала на міфе топова. Дивіться, скільки у мене удочок стало не робочих. Просто дивіться, міф, міф, вони ось тепер стали неробочі. То, що появилася удочка топова, топова спеціальна для всіх міфів, п'ятерочка, отак от. Не знаю, як там вони будуть вискакувати на цю удочку. Я впевнений, що не так буде легко вони вискакувати, хоч навіть вона й топова. Так що розслаблятися точно не стоїть. Ну і тим більше у мене тут два міфа, вони вже просто прокачані на максимум. Отак. Приманка, кстати, можна продавати уже на 52 тисячі, 196 тисяч можна втюрить. Ну і також всі теж є нерка ось спеціально на 13 тянуть, є уже. Кужуча це є максимальний, ну там щось в нього не доділано, щось там треба прокачувати, щоб його поймати на 13. Нельма також прокачана на максимум, теж її нема на 13, щось не пойму чого тут. Палія прокачана на максимум. Лосось Кларк, кстати, теж прокачаний на максимум. І була 13. Ну тут, походу, остається по бонусах на дерево прокачувати. Да, то що тут немає у мене прокачаний на максимум. Так що прийдеться тоді колись підкопити і прокачати. І там по ліцензіях щось теж треба перешукати буде. То що щось там неправильно зроблено, неправильно вкачано, так що то все треба буде і справити позже. То що така от, позакидав я рекордики на легендарочки, все в принципі отлично. Я ж кажу, міг би перекидати легендарку ще, більш-менш впіймати там хоча б на 5600, але смисла немає, так як немає одній легендарки і того тратиться по усиленнях дуже тепер сильно не буду. Так что всем спасибо за просмотр, всем также удачи в событиях, забрать последнюю коробку, ну и бажано попасть в якийсь топ по рейтингу. Все, всем спасибо за просмотр, всем удачи в событиях и пока.